Про підсумки виборів, зростання цін і підготовку до навчального року сьогодні у підсумковій програмі «7 днів» на телеканалі М-Студіо. У студії працює Михайло Щоголєв. Вітаю! Сьогодні розкажемо про таке. Життя у притулку, жорстоке поводження з дітьми, оновлення очисних споруд, багатомільйонний проєкт у Рахові, підготовка до навчання, діти підуть в оновлені школи, набір для школяра, мукачівці витрачають на збори по 3 тисячі, знову в небо кубок Карпат з парапланеризму. Також сьогодні про вирубку лісів у Карпатах, конфлікт навколо Ужгородського пологового будинку та події із життя Закарпаття. Докладніше про це та інше за мить. На сході України після недовгого затища знову є втрати серед українських військових, а окупанти знову застосовують зброю, заборонену мінськими домовленостями. Четверо бійців загинули у вівторок, 6 серпня, у районі Павлополя. Головнокомандувач Збройних сил України Руслан Хомчак уточнив на брифінгу. Це був постріл із гранатомета, до якого була прикручена міна 82-го міномету, яка влучила прямо в окоп, де військові проводили інженерне обладнання своїх позицій. Встановлено, що вогонь окупанти вели з напрямку населеного пункту «Українське». Хомчак зазначив, що українські війська були готові надати відповідь, але за інформацією розвідки, противник після нанесеного обстрілу покинув свої позиції. Вибори до Верховної Ради тепер завершені остаточно. 5 серпня Центральна виборча комісія назвала переможців голосування у всіх округах, крім одного. А в середу офіційний список новообраних народних депутатів 9-го скликання був опублікований у газеті «Голос України». Документ розміщений на сайті видання. Як повідомляється, список надрукований на підставі договору із Центральною виборчою комісією та згідно із наданими нею оригіналами. Прізвища новообраних депутатів опубліковані в алфавітному порядку із зазначенням короткої інформації про них та округ, на якому їх було обрано. На Закарпатті найбільша затримка у визначенні переможця парламентських виборів була в окрузі номер 69 з центром у Мукачеві. ОВК на позачерговому засіданні закрила питання про розгляд заяви кандидата у депутати Едгара Токаря щодо повторного перерахунку голосів виборців. Поставлене на розгляд питання намагалися вирішити на попередньому засіданні, а тому прийняття було швидким. Перед цим через рівну кількість голосів «за» і «проти» рішення не могли прийняти. 6 членів комісії підписалися одразу, ще 4 долучилися до заяви пізніше. Також були повідомлені уповноважені особи від кандидатів. Все для того, щоб прийняти на цьому засіданні рішення було остаточним. Після голосування була винесена і підписана постанова у 3 екземплярах. Повідомили про прийняте рішення ЦВК, а один із примірників вивісили на дошку для загального ознайомлення. Із цього моменту розгляд заяви Едгара Токаря вважається офіційно завершеним. Разом з тим, факт порушень при голосуванні у 69-му виборчому окрузі підтвердила прокуратура Закарпатської області. Йдеться, зокрема, про дільницю у селі Суха Іршавського району. Слідчі з'ясували, що члени місцевої дільничної виборчої комісії видали невідомим особам виборчі бюлетені, виписані на ім'я громадян, які в той момент перебували за кордоном. Встановлено, що таким чином було видано принаймні 90 бюлетенів. У прокуратурі вважають, що члени комісії скоїли злочин за частиною 2 статті 158.1 Кримінального кодексу України. Усім вручили відповідні підозри. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 7 років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю терміном від 2 до 3 років. Через імовірне жорстоке поводження з дітьми у дитячому притулку в Батьові на Берегівщині зареєстровані вже 3 кримінальних провадження. Працівників закладу прокуратура обвинувачує у службовій недбалості, неналежному виконанню обов'язків із виховання дітей, а також у побоях і мордуванні. Самі діти розповідають, що їх періодично б'ють і принижують 3 вихователів. Керівництво притулку це заперечує. Деталі справи дізнавалися мої колеги. Виховательки, і куди б'ють? У сади б'ють. У сади б'ють. Про те, як їх принижують та б'ють, розказали волонтерам під час візиту вихованці притулку у селищі Батьово Берегівського району. Принижують. Ти румунка, тобі ліки не положені, інтернатські, нікому не нужні, не фантазують. 20 дітей віком від 8 до 16 років нам розказували різні історії. І жаліються діти не на всіх, а на конкретних 3 вихователів.
Тим часом у притулку вчителька, про яку говорять діти у записі волонтерів, від журналістів тікає. Директор закладу розповідає, діти ніколи не жалілися, що їх б'ють. Переконує, слабо вірить, що викладачі могли собі дозволити такі методи виховання. Розказує і про хлопчиків, фото яких оприлюднили волонтери. 24-го вони самовільно залишили притулок, як мені працівники повідомили. У нас тепер ліси стоять, бо фасад роблять будівлі. Вони по лісах спустилися і розбіглися у різні сторони. Ми в таких випадках терміново телефонуємо на 102. Викладачі в мене, чесно кажучи, працюють уже з самого початку. Ніколи не замічала за ними ніякої агресії. Хлопці зізнаються, тікали. 3 дні без води та їжі йшли із Берегівщини в Іршаву, аби побачитися з рідними. Та коли повернулися у притулок, кажуть, їх чекали справжні тортури. Вона нас сюди привезла, вона тут почала мене бити. Вона то б'є нас, то закопать нас, а повністю утікали смерть. Один із хлопчиків у притулку в батьові вже вдруге. Каже, так з тікачами тут розправляються завжди. Вихованець вже одного разу тікав звідси. Зв'язали руки ногами, простінки накидали камінь та зв'язали, коротше, хотіли нас топити. Жаліються на тих самих вихователів і інші діти. Кажуть, у притулку їх принижують. Матюкаються, типа, до інших дівчат, на які тікати хотіли, дуже били їх. Проститутками обізвали. Наприклад, дівчатам дають зубні щітки. І так. То чи змовилися діти і вирішили облити брудом вихователів, чи в інтернаті і справді дітей б'ють? На ці питання відповідатимуть правоохоронці. Прокуратура Закарпаття відкрила кримінальне провадження. Зареєстроване кримінальне провадження ще 31 липня поточного року за колективною заявою громадян. Правоохоронцями Бергівщини перевіряються викладені у заяві доводи, після чого їм буде надана правова оцінка. Попередня правова кваліфікація в даному кримінальному провадженні за частиною 1 статті 367 Кримінального кодексу України. Це мова йде про службову недбалість. Якщо факт цього злочину підтвердиться, винним загрожує покарання від штрафу у 8,5 тисяч гривень до обмеження волі терміном до 3 років. Крім того, 8 серпня Берегівська місцева прокуратура зареєструвала ще 2 кримінальних провадження за побої та мордування і неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей. Також прокуратура направила лист до Закарпатської ОДА про призначення службового розслідування у дитячому закладі. Лікарі Ужгородського пологового будинку можуть оголосити страйк. 7 серпня трудовий колектив комунального підприємства звернувся до міського голови Богдана Андрієва. У зверненні просять назвати об'єктивні причини невиконання внесеного подання та рішення конкурсної комісії від 16 липня щодо призначення керівником Вікторії Пантьо, а також копії документів, які стали підставою для прийняття розпорядження міського голови від 29 липня. Звернення підписали 145 медичних працівників закладу. Вони наголосили, що в разі ігнорування думки трудового колективу залишають за собою право на страйк. У міськраді у відповідь повідомили, посадовці, які допустили помилку при проведенні конкурсу на посаду керівника Ужгородського пологового, отримали дисциплінарне покарання. Вікторія Пантьо не має необхідного стажу роботи на керівній посаді. Тому буде проведено новий конкурс. Його мають оголосити рішенням сесії міської ради. За словами заступника міського голови Олександра Білака, публічну реакцію колективу знають, але під час робочих нарад у пологовому жодних проблем не виникало. Юристами, зокрема, і тими, які були у складі комісії, надавалася перевага у тому, що були прирівняні до виконання обов'язків керівника функції. Коли почали розбиратись детально із законодавством, то з'ясували, що такі виконання обов'язків не прирівнюються до стажу. Цього тижня відбулися останні судові засідання у справі щодо вбивства, яке сталося минулого січня у селі Горонда Мукачівського району. Спершу після судових дебатів підозрюваному дали останнє слово, а після цього суд оголосив вирок. Обвинуваченого позбавлять волі на 9 років. Інший учасник бійки, в якій загинув 19-річний Володимир Вераш, раніше отримав умовне покарання. Проте інші причетні залишаються на волі. А мати вбитого наполягає, справу мали розглядати як групове убивство.
О 9-й ранку розпочалося судове засідання, на якому оголосили вирок обвинуваченому у вбивстві 19-річного Володимира Вереша. Нагадаємо, страшна подія сталася 10 січня 2018 року. Судові розгляди тривали більше року. У поліції відкрили два провадження – за фактом вбивства, якому підозрювали Василя Шпеника, та хуліганства, де на лаві підсудних був Олег Вереш. Останній отримав умовне покарання. Знати винним вчинення кримінального правопорушення, передбачено статтею 296 частиною 2 Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у вигляді 4 років позбавлення волі. На підставі статті 75 Кримінального кодексу України звільнити Вереша від відбування призначеного покарання з випробування, якщо він протягом скутового строку терміном 3 роки вчинив нового злочину та виконає покладені на нього обов'язки. А вже сьогодні протягом 2 годин зачитували вирок обвинуваченому Шпеником. Взявши до уваги всі зібрані докази, суд ухвалив. Передбачено частиною 1 статті 126, частиною 1 статті 121, частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України та призначити йому покарання. За частиною 1 статті 126 Кримінального кодексу у вигляді 201 громадських робіт. За частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України у вигляді позбавлення волі на строк 6 років. За частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України у вигляді позбавлення волі на строк 9 років. На підставі частини 1 статті 70 Кримінального кодексу України за сукупністю злочинів шляхом поглинення менцового покарання Більсором призначити Шпенику Василю Іллічу остаточне покарання у виді 9 років позбавлення волі. Цивільний позов потерпілих задовольнили частково. Цивільний позов потерпілої Вера задоволити частково. Стягнути з Шпаник Василя Іллічу на кориш Вереш Мар'яни Васильовни 25 600 гривень матеріальної та 2 мільйони гривень моральної шкоди. В іншій частині позовних вимог відмовити. Цивільний позов потерпілого Туляниця у особі представника Боднар Стеури задоволити частково. Стягнути з Шпаник Василя Іллічу на користь Туляниці Павла Святославича 5 тисяч гривень моральної шкоди. В іншій частині позовних вимог відмовити. Мати вбитого Володимира вироком не задоволена. Вважає, що на лаві підсудних мала сидіти не одна людина. Наразі суд прийняв рішення 9 років позбавлення волі. Я вважаю, що за смерть дитини, як і кожна мама, це нікчемна міра покарання. Жінка каже, слідство та прокурори халатно віднеслися до справи. Прокурори і слідчі не хотіли працювати. Я вважаю, що це типовий злочин, як я вже неодноразово наполягала, і за вбивство мого сина повинні були відповідати група осіб. Там були і виконавці, там були і організатори. І я не задоволена тим, що надала суду прокуратура і які матеріали надали. Тим часом строк відбуття покарання обвинуваченим зарахували вже з 10 січня 2018 року. Наразі ж сторони мають право оскаржувати вирок у суді апеляційної інстанції. Масштабну вирубку лісу виявили на території Карпатського біосферного заповідника. До неї були причетними працівники державної установи, стверджують у прокуратурі та СБУ. Вони буцімто протизаконно вирубували дерева на заповідній території та продавали третім особам. Прямі збитки оцінили у понад 500 тисяч гривень. Завдану довкіллю шкоду поки оцінюють. Керівництво заповідника при цьому запевняє, що йдеться про давні випадки, за які уже покарали винних. Незаконна вирубка сталася на території Карпатського біосферного заповідника у 2017-18 роках. У прокуратурі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України, тобто зловживання службовим становищем. Обвинувачують працівника Мара-Морозького природоохоронного науково-дослідного відділення. Я хотіла для себе брати книжку, але перемогла свій такий книжковий егоїзм з багатьох таких заходів, тому що є ще чим мінятися насправді. І дуже класна така цікава книжка. Закиди стосовно незаконної порубки у Карпатському біосферному заповіднику відкидають. Мовляв, порушення вимог природоохоронного законодавства при вибірково-санітарних рубках цього року не виявили. Незаконну рубку 98 дерев під час проведення законної вибіркової санітарної рубки за наслідками буревію у Мараморозькому природоохоронному науково-дослідному відділенні було виявлено працівниками Служби державної охорони КБЗ спільно із працівниками Служби безпеки України у червні 2018-го. У цьому відділенні у травні 18-го працівниками СДО уже було зафіксовано незаконну рубку дерев. За фактами порушень, які мають ознаки кримінального проступку та інші допущені порушення за результатами службового розслідування начальника Мараморозького ПНД відділення 11 червня
2018 року звільнено з роботи. Якщо ж факт злочину таки підтвердиться, винним загрожує від 3 до 6 років ув'язнення. Комунальна інфраструктура потребує постійного оновлення, особливо коли мова йде про воду. Це чудово розуміють у Рахові. Сьогодні в місті функціонує успадкована із радянської доби система очищення стічних вод. Тільки завдяки ентузіазму колективу підприємство залишається у робочому режимі та очікує на масштабне оновлення. Алгоритм роботи підприємства залежить від погодних умов. Під час паводків техніка повинна працювати на повну потужність. Коли в нас паводки, коли вода, дощ великий, сильний, тоді ми включаємо резервний насос перший. Коли сонечко, все, тоді через годину ми включається. Це на автоматиці. Він у нас постійно, наші двигуни постійно не працюють. Вони на автоматиці. Коли піднімається в резервуарі вода, тоді і включається автоматично насос номер 2. Незважаючи на тривалий термін експлуатації, система і зараз працює. Аналіз рівня викидів у спеціалізованій лабораторії тут проводять щоквартально. Маємо договір, заключений договір з лабораторією БУВР, тобто лабораторія басейнового управління річки Тиса. Кожен квартал ми возимо воду їм, вони беруть воду, ми возимо воду їм, вони роблять нам аналізи. Всі аналізи. Є перевищення, але незначне перевищення. За перевищення, за то все ми платимо екологічний податок. Вже на перший рік на підприємстві очікують масштабного оновлення. Відповідний проєкт уже розроблено спеціалістами. У 2015 році керівництво міста було прийнято рішення щодо реконструкції очисних споруд. Оскільки самі будови, матеріали, вони морально застаріли і не настільки ефективно працюють, як воно вимагає того. Як це часто буває, єдиною перешкодою на шляху до модернізації є фінансова складова. У 2017 році Рахівською міською радою виготовлена проєктно-кошторисна документація з реконструкції очисних споруд в місті Рахові. Вартість виконання цих робіт на момент 2017 року – 36 мільйонів гривень. Ця сума є сьогодні непідйомною для міського бюджету. Ми сподіваємося на те, що буде належне розуміння Державного фонду регіонального розвитку, адже ми подаємо туди щороку заявки, мова йде за 18 і 19 рік. На сьогоднішній день, на жаль, ми не отримали жодної копійки для виконання цих робіт. Проект передбачає суттєву оптимізацію робочого процесу за рахунок більш ефективних технологій. В проєкті реконструкції очисних споруд це обладнання насосно-каналізаційної станції. Ось вона в проєкті. На самому проєкті нанесені три лінії. Один, два, три. Третя лінія, яка планується робити і модернізацію, і реконструкцію. Також будівництво приміщення механічного очищення від важких речовин. Велику надію керівництво міста покладає на процес завершення децентралізації, який дасть громадам значно більше інструментів для вирішення подібних питань. Якщо закінчиться процес децентралізації, ми дуже сподіваємося на це, то в місто будуть інші можливості, і ми зможемо цю проблему усунути власним ресурсом. Сподіваємося, що процес децентралізації буде закінчений в найкоротші терміни, і ми зможемо своїми силами це питання вирішити. Сподіваємося, звичайно, і на фінансування з боку Державного фонду регіонального розвитку. Якщо так буде, то для виконання цих робіт нам необхідно приблизно до 2 років для виконання повного об'єму робіт. Попри усі складнощі, рахівські комунальники продовжують підтримувати своє підприємство у належному стані, забезпечуючи очищення значних об'ємів води. На полігоні твердих побутових відходів у Барвінку біля Ужгорода пропонують збудувати сміттєпереробний завод. Це обговорювала міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. В її виїзному засіданні взяли участь міський голова Богдан Андрієв і голова обласної держадміністрації Ігор Бондаренко. Йшлося про те, що полігон працює уже понад 20 років і майже вичерпав свій ресурс. Термін експлуатації звалища, куди звозять сміття із Ужгорода і району, вирішили продовжити ще на деякий час. Для цього продовжать роботи із обвалювання по всьому периметру, а планують облаштувати тимчасовий майданчик для розвантаження твердих побутових відходів. Крім того, управління капітального будівництва і басейнове управління водних ресурсів річки Тиса вивчать можливість збільшення піраміди складування відходів.
Надалі ж робоча група при Закарпатській обладміністрації вивчить питання виділення земельної ділянки для будівництва сміттєпереробного заводу. Перше засідання цієї робочої групи відбудеться вже у понеділок, 12 серпня. Поки що йде питання про визначення земельної ділянки. Є компанія «Ава», яка займається збором твердих побутових відходів. У них є свої бачення щодо розміщення, тому що це досить дорогостоящий проєкт і місто само з цим не справиться. В ужгородських автобусах до кінця цього року можуть з'явитися електронні квитки. Для цього вже закуплені валідатори, тобто пристрої, які зчитують банківські картки. У Мукачеві таку систему презентували ще позаминулого року, але у міськраді Ужгорода стверджують, їхня значно краща і сучасніша, ніж в інших містах України. Що варто знати про електронні квитки, дивіться далі. Розрахуватися в громадському транспорті карткою незабаром – це стане можливим в Ужгороді. У міській раді вже розробили чіткий механізм роботи. Валідатори нового покоління працюють на щитують пайпас з усіх карток, які ви маєте будь-яких банків світу. Щитує QR-код на електронному носії. Це може бути годинник, це може бути телефон і все решта, що дає можливість щитати QR-код. Якщо пасажир не має ні магнітної картки, і немає ніякої картки, сів в автобус, він має можливість у водія придбати таку саму карточку. Водій має той самий комп'ютерний термінал, який видає цю карточку. Обладнання в міський транспорт закупить «Приватбанк». За це від ціни проїзду отримуватимуть 7%. Обіцяють також виготовити картки для всіх жителів. Якщо в автобусі три входа, то ми готові забезпечити на кожен автобус три валідатора, щоб при вході, кожному вході в автобус був валідатор. Плюс банк бере на себе зобов'язання. Якщо валідатор вийде під час руху автобусу, вийде з ладу, ми забезпечуємо його або ремонт на протязі короткого, або заміну. Заступник міського голови Ігор Фартушок каже, за допомогою цієї системи дізнаються і точну кількість пільговиків, які користуються громадським транспортом. Адже у пенсіонерів буде своя картка з відміткою «Пільга». Вона буде спеціально розроблена для пільгових категорій, щоб водій бачив, що це пільговик. Чому? Тому що для пільговика, пільгової категорії, в будь-якому випадку, крім карточки, яка дає право на перевезення, має бути документ, який підтверджує його право на проїзд. Облік кожен день автоматично комп'ютерна система це все веде і видає в кінці дня. Ми можемо знати кожен день, скільки пільговиків проїхало цього дня і яку суму банк повинен перерахувати конкретному перевізнику. Варто додати, в Мукачеві системою електронного квитка користуються вже давно, як і в інших обласних центрах країни. Ужгородські ж чиновники запевняють, так довго працювали над проєктом, аби зробити його досконалим. За три тижні 1 вересня у рамках підготовки до нового навчального року триває процес забезпечення підручниками навчальних закладів Закарпаття. Так, замовлення від педагогічних рад шкіл краю надійшло на книжки для 2 класу. Це 18 тисяч комплектів за програмою нової української школи, а також для 5-х, 6-х і частково 11-х класів. Проте підручників завжди надходить на 20% більше від потреби у розрахунку на втрату та нищення. На сьогодні Закарпаття вже отримало, це воно провозиться фурами, великими фурами із Києва, з Міністерства освіти, отримало вже 80% від потреби для підручників для 2 класу і приблизно 60% інших, 5, 6 і 11 клас. Вони зберігаються на складських приміщеннях в Ужгороді, тому що з Києва в Ужгород привозиться, а місця, тобто райони, об'єднані територіальні громади, своїм транспортом мають відвести їх уже безпосередньо до себе і розповсюдити по конкретних школах. Решту підручників поступово довезуть, в тому числі і для 118 шкіл із мовою навчання нацменшин. Більшість районів краю уже забрали книги зі складів. 8 серпня в облдержадміністрації з цього приводу провели селекторну нараду, на якій очільниця департаменту освіти наголосила представникам районів, які ще не організували вивезення, прискорити процес, аби до початку навчального року забезпечити учнів підручниками.
У Тячівському районі до навчання в школах готуються інтенсивно. В 7 навчальних закладах зараз завершують капітальний ремонт. Крім тепломодернізації будівель та косметичних оновлень, встановлюють і комп'ютери, як це передбачено реформою нової української школи. У закладах освіти Тячівщини побували наші журналісти, тож далі детальніше. Новий навчальний рік учні на Тячівщині почнуть в оновлених школах. У 7 закладах освіти майже завершили капітальний ремонт. У селі Лази туалети вже в приміщеннях, оновлена підлога та чисті класи, усі зручності для дітей. У Лазівській школі зараз проводиться капітальний ремонт приміщень у головному корпусі. Ось ставимо перед собою завдання, щоб діти на 1 вересня сіли у гарні, чисті приміщення, щоб їм було приємно навчатися. У школі села Тячівка теж радіють успіхам. Персонал закладу каже, із моменту створення об'єднаної територіальної громади набирають обертів стрімкі зміни. Є в нас один український клас, український клас тепер робиться другий клас. На вулиці це багато роблять ремонту, буде це перекривати криша. Туалет у нас вже всередині є. Дуже багато це зробило в зв'язку з тим, що кажемо, що відколи в нас громада, відтоді це багато в нас дечого зробило. У селі Руське Поле дирекція школи ще 2 роки тому пішла на зустріч молоді, обладнавши на подвір'ї спортивний майданчик. Наступний етап – максимальне утеплення будівлі навчального закладу та заміна системи опалення. У нас проводиться великий капітальний ремонт. Це утеплення фасадів у корпусу номер 1 і повністю заміна системи опалення, що дасть змогу, я думаю, значно утеплити приміщення і приведе до значної економії коштів на енергопостачання, на газ і на електрику. Також у нас проводиться ремонт спортзалу капітальний, заміна підлог, душові оформляються, повністю переобладнання. Так що роботи проводяться великі. На капітальні ремонти кошти виділила місцева влада. Роботи відбуваються чималі, адже більшість навчальних закладів не пристосовані до того, аби там перебували діти. З оцих 7 закладів освіти тільки 3 вони знаходяться у приміщеннях, так, ну, скажімо, типових, а всі інші знаходяться у пристосованих приміщеннях, тому самі оці будівлі закладів освіти, їхні комунікації, вони потребують особливої уваги, особливо у тих навчальних закладах, котрі знаходяться у пристосованих приміщеннях. За освітньою реформою «Нова українська школа» заклади освіти обладнали початкові класи комп'ютерами. Та на цьому Тячівське ОТГ не збирається зупинятися. Обіцяють полегшення навчального процесу і для учнів старшої школи. Поки ж створюють комфортні умови для школярів. Програма вже в нашій громаді продовжується 3-й рік. Маю на увазі програма переоснащення і теплосанації всіх наших навчальних закладів. І я думаю, я так надіюся, що в слідуючому році ми її закінчимо. Тобто в нас залишиться ще 2 навчальні заклади, в яких ми проведемо повністю заміну тепломереж. Залишається менше місяця, аби встигнути завершити всі ремонтні роботи. Дирекції шкіл радіють, адже зараз учні матимуть більше бажання ходити в нові, теплі та модернізовані школи. Готуються до навчального року і школярі, і їхні батьки. Зібрати дитину до школи нині коштує недешево, в середньому 3 тисячі гривень. Це якщо не шикувати і брати все по мінімуму. Наші журналісти поцікавилися в Мукачівців, скільки приблизно вони витрачають на шкільне приладдя та одяг і на що в першу чергу звертають увагу, коли збирають дітей до школи. Серпень – це час, аби купувати шкільне приладдя та готуватися до школи. Нині укомплектувати дитину і забезпечити всім необхідним для навчання коштує приблизно від 2 до 4 тисяч гривень. У мене пішло зараз 2 тисячі. Акурат їдемо цим купляти, а не знаю ціни взагалі. Я не знаю, я ще не збирала, але думаюся вище 3 точно. У магазинах шкільної форми напливу покупців порівняно з попередніми роками немає. Продавці кажуть, що все це через відмову від форми у багатьох навчальних закладах. Натомість асортимент у крамницях різноманітний – піджаки, штанці, спідниці та сорочки різних кольорів і тканин. У нас вибір великий, асортимент також великий, блузок є багато, є маєчного варіанту, котонове, хлопкове, батістове, різного виробника. Ціна в нас блузок для дівчат від 225 і до 545 цінова категорія.
Пані Тамара каже, що дівчаткам батьки дедалі частіше обирають варіант блузка плюс спідниця. Рідше – платтячка або шкільні брюки. Таку спідницю, блузочку і такий джемпер. Це нам обійдеться в 1595 гривень. Цей цілий комплект. Ну, по бажанню батьків можна щось дешевше, можна щось дорожче підібрати. Хто наскільки розрахований особу. Для хлопчиків варіантів шкільного одягу теж багато. Брюки, светри, сорочки і футболки на будь-який смак і гаманець. Сорочка 345 гривень, майки також 345, 225, брючки від 495 до 555 гривень, светрики 275 до 325 гривень. Сорочка коштує в нас 345 гривень, брюки в нас коштують 550 гривень і джемперок 275 гривень. Тому і обійдеться в нас цінова категорія, вийде 1170 гривень в середньому зібрати дитину до школи. Невід'ємним атрибутом кожного школяра є рюкзак. Лікарі радять до вибору наплічника поставитися відповідально. Головне, щоб він був зручний, аби потім дитина не мала проблеми з хребтом. Має бути, от, що ці подушечки – це є настоящий ортопедичний рюкзак. Угу. Ну, дійсно, перевіряється він так. Якщо ви можете, от, допустимо, це ортопедичний рюкзак, якщо не можете прогнути спинку, оце є дійсно ортопедичний рюкзак. Ціни на рюкзаки, як і моделі ранців, найрізноманітніші і задовольняють навіть найвибагливішого покупця. Цінова політика є у нас різна, як починаючи від бюджетної варіації, так може і сягати хорошою якості, ну, вже вищою переважно ціни. Стартує цінова політика від 295, 490 і може бути 900, 1000, 1200 і 1400 може доходити. Продавці магазинів підтверджують, що батьки все частіше купляють ортопедичні якісні рюкзаки для своїх дітей. Вони все менше звертають увагу на ціну, красу та забаганки, коли мова йде про здоров'я власних чад. І більше надають перевагу таким дорожчим рюкзакам, переважно за ціну десь 1000-1200 гривень. За стандартний кошик шкільного приладдя прийдеться віддати приблизно 800 гривень. Ну, це плюс-мінус. Дивлячись, що вибирають батьки, який товар дешевший, дорожчий, ну, плюс-мінус десь 800 гривень. Без рюкзака, без пенала. Іноді при виборі зошита чи щоденника велику роль для дітлахів грає актуальна і яскрава обкладинка. Люблю яскраві, да, які вибори з малюнками красивими. У дівчинок то кукла Лол, у хлопчиків Hot Wheels, у подростків то цей серіал «Школа». Самі ж батьки зізнаються, що частіше при купівлі необхідних речей до школи орієнтуються на смаки і бажання дитини. Виняток – наплічники і шкільний одяг. Хоча й тут думка малечі дуже важлива. Більше на смак дитини. Дитина одна в школу, та, на її, більш на її. Там вже сума, вже дивимось так. Ну, більше до неї, що їй подобається, більше дитину. І на якість, і керуємося ціною також. На якість, на матеріал, щоб не дуже багато синтетики було. Значні витрати зараз не тільки у батьків-школярів. Просто щоб харчуватися, потрібні чималі гроші. Журналісти М-студіо побували на місцевих ринках і з'ясували, що, скажімо, м'ясо по кишені не кожному. Прилавки на соціально значимий продукт м'ясо рясніють різними видами – свинина, яловичина, телятина. Тут є все, чого душа бажає. А душа покупців, як виявилося, бажає лише одного – щоб ціни не були такими високими. Особливо скрутно пенсіонерам. Дорого, ну як, а ну подивіться. Ну, кістку брати з пенсії 1500 гривень, а ну, ой, господи, десь раз у місяць. Коли пенсія, то туди беремо. Говядину, більше говядину. Бо подорожала, тепер то вже й не купуємо, бо з пенсії не дуже вистачає. Для внука часто. Більш-менш можуть бути. Як, ну, на мою пенсію, звісно, краще, щоб менші були. А так, я знаю. Якщо б зменшили, то б краще би було. Самі ж продавці м'яса кажуть, що ціни стабільні і не дуже змінилися. Хіба що свинина, кажуть, здорожчала, але причини цього пояснити не можуть. Щось піднімається в ціні, щось стабільна ціна. Допустим, говядина, яловичина, телятина, поки стабільна ціна. Свинина чуть пригає вверх-вниз. То нехватка чогось, то, я знаю, то не можемо сказати по свинині, чому воно пригає вверх-вниз. Ціни поки що стабільні. Попит з людськими доходами. Є у людей трішки грошей більше, йде м'ясо. Гроші стало менше, йдуть овочі. І хоч м'ясо – задоволення не з дешевих і не кожен в змозі його собі дозволити, все ж, зізнаються продавці, мають постійних клієнтів. У
грибом, воно чуть-чуть, звісно, оборот убавився, бо убавився, але так стабільні клієнти. Качество, головне, качество, щоб було м'ясо і постійні клієнти стабільні. У нас кожен має своїх клієнтів. Кожен має своїх. В основному на них і виходимо. Покупці ж, в свою чергу, намагаються хоч іноді ласувати м'ясними смаколиками. А дехто на ціни і взагалі не зважає. Самоє доброє, самоє вкусне. Я люблю дуже їсти. І говядину, і свинінку, і копченої красивої. Я беру філе. Коли беру помілки, беру, не знаю. Фарш я стараюся не брати, я люблю фарш свій, помию м'ясо, помолю його вдома, я знаю, в яких я умовах його. А так стараюся. Філе беру, помілки, бедро беру, свинину. Свинину, корейку. Я беру, мені треба, де я беру, я не витрачу на ціна. Треба мене відбивнути і все. Але є й такі, кого ціна на м'ясо вже давно не цікавить. Адже кілька років м'ясо припинило входити до їх основного раціону. Мав начатися 40-днівний піст. Якось то пішло день за днем, справи, діла, якось зовсім я відійшла з цієї теми. І я тоді зрозуміла, що тиждень прийшов, я, при тому, що я 5 разів в тиждень їла м'ясо, до мене це був взагалі шок, що я спокійно, так без всякої істерики, це все нормально мені пішло. Коли прийшло 40 днів, я зрозуміла, що мені намного краще і легше. Пані Алла зізнається, що необхідність білка в організмі важко переоцінити. Але додає, що і в рослинних продуктах легко знайти білки, що містять всі незамінні амінокислоти. Квасоля – це білок, брокколі – це білок, цвітна капуста – це білок. Наша капуста білокачана – це білок. Потім я беру сири сичужні, це може бути моцарелла, це може бути адигейський сир і може бути сир тофу, який на соєвій основі. Така дієта, на думку пані Алли, в комплексі з фізичними навантаженнями надзвичайно добре впливає на її самопочуття. Я сплю 5 годин і мій день 10-12 часів в рухомому стані, я сиджу дуже мало, тому це я спокійно виходжую, мені не треба, не так всі нічую, я спокійно це не сприймаю, що це якась тяжка робота чи тяжко ходити. Ну це моя думка, я не хочу її робити як висновок глобальний. Це, що я пройшла сама і то, що я можу вам розповісти. А от лікарі про вегетаріанство кажуть, що головне – це слідкувати, аби раціон і справді був збалансований і спланований. І тоді такий спосіб харчування може використовуватись у медичних цілях для профілактики різних захворювань. Не знижується і ціна сезонних овочів, помідорів та огірків, хоч літо у розпалі. В Мукачеві продавці кажуть, що ціни опускати не будуть, адже на це є причина. Пояснити високі ціни на овочі неважко. Значну роль відіграють одразу декілька факторів. Один з них – сезонні примхи. Продавці зауважують, частина врожаю була втрачена, і тому постачальники піднімають ціну. Та й люди, що продають зі свого городу, не можуть опускати ціни. Кажуть, невигідно. Помідор у нас пропадає, тож було наводнення. Це раз, по-друге діло, погодні условия. І робити нікому. Всі виїхали за границю, молодіж, залишились одні старики. Виробники, що сидять продукцію, вони вже теж дорога в них продукція. Ми як підприємці, у нас мусить бути мало, чуть-чуть на 2-3 гривні дорожче. Домашні помідори, я за ними ухажу, та я за свій труд хочу і ціну покращити таку, як то. Люди беруть, не противлять, я вже продала. Також на ціну впливає і мала кількість покупців. Споживачів стало значно менше, тож продавці встановлюють трохи завищені ціни, просто щоб втриматись на плаву. Є постійні покупці, ну зараз дуже багато виїхало на море, віддихати. Купляти теж нікому. Проблема з тим, що остались пенсіонери, трошки так, що купляють, такі, хто спроможний. Мені мало треба, але потрібно трошки, але багато до ціни, звісно, і мало овочів, мало. Зелені мало, дуже. Ти гірше стало, звісно, після таких, я не знаю, ціни дуже зависилися. Я много не купляю, але раз-два рази в неділю хожу на тиждень. Ну так, потрошки, бо далеко не роженимося з такою пенсією, як в нас є. Покупці є постійні ресторани. Кафе, ресторани ще там, бо дещо закуплять, а так слабина. Не можу собі дозволити 30-гривневу парадичку, 15-гривневі огірки, цибулю 15 гривень. Не можу собі дозволити. Продажа впала із 100% на 20%.
Та попри ціну, овочі – незамінний продукт на столі для багатьох людей, особливо влітку. Хтось купує, щоб просто поїсти, інші вже готують консервацію на зиму. Зауважують, що хоча й для них ціни зависокі, але свіжої городини можуть інколи собі дозволити. Якщо, звісно, купляти з розумом. Ові огірки, цибулю 15 гривень. Продажа впала. Через кожний другий день. Бо я пенсіонерка, чоловік пенсіонер, і хочеться все чогось, особливо овочі тепер, щоб то свіжо є, щоб накупляти на тиждень, на два, щоб хоронити в холодильнику, а так купити, поїсти, через день прийти ще купити. Для пенсіонерів мало дороговато, але треба розраховувати. Археологи не виявили решток давнього культурного шару і артефактів давніших за 19 століття у межах площі забудови на площі Поштовій в Ужгороді. Про це йдеться у висновку НДЦ «Рятівна археологічна служба». Виявлені споруди перебувають у незадовільному стані і знаходяться практично поза межами ділянки забудови. У висновку вказано, що виконання подальших земляних робіт на будівельному майданчику не перешкоджатиме фіксації виявлених споруд і повинно здійснюватися за присутності археологів. Попередньо навіть обговорювали, що на тому місці були житлові будинки, які були в 45-46 році демонтовані, а ці підвали просто-напросто не були засипані або не демонтовані, побудували там дорогу і тротуар. Тобто ці об'єкти знаходяться навіть не на земельній ділянці, на якій заплановано будівництво. Є також засторога, що може бути ще щось виявлено. Тому ми знову будемо залучати археологів. Ужгород знову зустріне День Незалежності спільною молитвою за Україну. Щороку захід збирає ужгородців у різних локаціях. Цьогоріч патріотичне дійство відбудеться на площі Андрія Бачинського. Молитву за Україну, приурочену до 28-го Дня Незалежності, вшосте проспіває Закарпатський народний хор під керівництвом Наталії Петій-Потапчук. Особливістю цьогорічної молитви за Україну стане участь закордонних гостей, самодіяльних колективів із Латвії, які готують хореографічні постановки. Звучатиме молитва багатьма мовами, що особливо актуально для багатонаціонального краю. До заходу долучаться і представники духовенства різних конфесій, тож усіх охочих запрошують приєднатися до святкової молитви за Україну. Початок о 6-й годині ранку 24 серпня. Захоплююче та видовищне. На Закарпатті пройшли уже традиційні змагання «Кубок Карпат» із парапланеризму. Участь у Кубку 2019 взяли майже 70 учасників із різних країн. Були й такі, хто просто приїхав, щоби політати у своє задоволення. Хоч погода цьогоріч і внесла свої корективи, необхідну для заліку кількість завдань пілоти виконали. Побувала на змаганнях і Світлана Комлєва, тож далі більше. Більшість учасників змагань знайомі не перший рік, адже збираються на Боржавських полонинах кожного літа вже багато років поспіль. А об'єднала їх спільна мрія – підкорити небо. Однажды попробовала покататься вот пассажиром неба, влюбила, скажем так, и не отпустила. Потом прошла обучение, отлетает самостоятельно, уже шестой получается год. Вот. Якщо мене запитувалось, яку б ти здатність зв'язково хотіла мати в житті, я завжди казала, я б хотіла, щоб в мене було крило. І якось в один момент просто побачила, що можна літати на параплані. Ну і все. Спосіб життя – це якась свобода, якої ти більше не отримуєш, більше ніде. Це люди певних цінностей. Оце як, не знаю, звичайне хобі, яке тебе затягує. Цього року участь у Кубку Карпат з парапланеризму взяли майже 70 учасників з різних країн. Та переважна більшість – це українські пілоти. Серед учасників цьогорічних змагань є як досвідчені пілоти, так і ті, хто відкрив для себе небо зовсім нещодавно. Та усі вони тішаться, що мають можливість зустрітись, політати у своє задоволення та отримати новий досвід. Боржавські полонини – найкраще місце для проведення таких змагань в Україні, кажуть організатори, та приваблюють наші Карпати і пілотів з інших країн. Других таких немає в цілому світі. Так, я їздив по різних містах. Краєобрази та гори – дуже файні. Ну і люди. Люди – супер тут. Перший раз був в 2013 році. От вирішив підібрати кваліфікації, приїхав ще раз. Поскольку місце мені дуже подобається, великолепний прийом, умови, в принципі, достатньо нормальні для польотів, ну і багато друзів. Соревнування – це не тільки, як кажуть, змагання, але й зустріча сябров. А коли я ще не бачився шмат років, то
дуже здорово. В Білорусі літає на постійній основі 200-300 пілотів. Ну, у нас головний Кавказський хребет. Ми на южній стороні літаємо. Пазбек, Шхара, п'ятитисячники. Привикаєш к своїй красоті, коли приїжджаєш в інше місце, розумієш, здесь наскільки красиво, може, ребята, які здесь часто не замічають. Ну, а ти по-другому все це видиш в великих масштабах, мені кажеться. А у нас скоро буде соревнування, грузинсько-український чемпіонат совместний, кубок. Я думаю, ребята приїдуть, ну, в смысле приїдуть, я знаю, з України, оцінять теж. У вас гори такі, ну, другі, не як Альпи. І, ну, після Альп здесь теж дуже цікаво літати. Ось така друга специфіка. І дуже подобаються люди здесь. Ну, весь это, вся атмосфера. Хоч пілоти й змагаються за перше місце, та головне, кажуть, в цих змаганнях – це спілкування з давніми друзями та нові знайомства. Общение, атмосфера соревнований, друзья, новые знакомства, ну и опыт непосредственно, конечно же, получаешь колоссальный. Когда соревнуешься с кем-то, следишь за опытными пилотами, получаешь конкретную задачу, стараешься лететь по ней – это другое, нежели свободный полет просто так. Мы развиваем спорт в Украине. У нас парапланеризм трошки відстає від Європи, ми рівняємося на європейських спортсменів і пробуємо щось таке робити тут. Нам пощастило з Боржавою, що маємо таке місце в Україні. Займаюся 11-й рік, участь беру з того часу, як почав займатися кожен рік. Приїжджаю в Карпати, на Боржаву літаю, і не лише на змаганнях, а й фріфлай по вихідних. Я з дитинства ще авіамоделювання, і воно так пішло-пішло, небо то прям моє, все, що літає, то моє. Пілоти кажуть, на змаганнях завжди панує тепла атмосфера підтримки та взаємодопомоги, а от погода цього року трохи підвела. Погода взагалі не типова для цієї пори року, для цього місяця, бо завжди змагання, які ми проводили на початку серпня, визначалися ясною погодою, без дощових хмар, без сильних вітрів. Маршрути для учасників змагань заздалегідь не планують. Все вирішують зранку під час брифінгу. Цього року свої корективи внесла погода. Маршрути залежать від погоди, залежить від того, які погодні умови, яка база, яка висота хмар і який напрямок вітру, то буде вздовж хребта чи по долині розіграний таск, то вирішить таск-коміті. В нас є така група пілотів, самих досвідних, вони називаються таск-коміті. Вони ставлять задачу на день. Головне правило змагань – безпека понад усе, а тому при повідомленні про можливий розвиток грози змагання відразу припиняють. Коли йдуть грозові розвитки, то треба дуже вважати, бо є дві небезпеки. Перше, що ви можете попасти в зону дуже сильного підйому, з якого важко вийти, в межах до 20 метрів на секунду, і вас може підняти на дуже великі висоти. Крім того, є небезпека враження блискавкою. Друге, ви проходять по землі перед грозові шквали. І якщо ви будете в той момент над землею і, скажімо, на момент посадки сильним вітром вас може тягнути по землі, не дай Бог вдаритися об щось, об камінь, там, що завгодно. Хоч на Кубку Карпат щороку і визначають кращих пілотів, спортсмени кажуть, переможців та переможених тут немає. Вони завжди отримують те, заради чого сюди приїжджають – відчуття свободи та душевну гармонію. Такими ми побачили тиждень, що минає, журналісти телеканалу М-Студіо. У студії працював Михайло Щоголєв. Бережіть себе!